Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Сьогоднішня катехеса присвячена третій з кардинальних чеснот, а саме мужності. Почнемо з визначення, яке дає катехизм католицької церкви. Каже так: мужність – це моральна чеснота, яка забезпечує стійкість у труднощах і постійність у прагненні до добра. Вона зміцнює рішучість протистояти спокусам і долати перешкоди в моральному житті. Чеснота мужності робить людину здатною перемогти страх, навіть перед смертю, виступати проти випробувань і переслідувань. Так каже катехизм католицької церкви про чесноти мужності. Отже, перед нами найбільш бійцівська з чеснот. Якщо перша з кардинальних чеснот, а саме розсудливість, пов'язувалась насамперед з розумом людини, а справедливість з волею, то цю третю чесноту схоластичні автори часто пов'язували з тим, що стародавні називали нестримним апетитом. Античне богослов'я, антична думка не уявляла собі людину без пристрастей, бо інакше вона була б каменем. І пристрасті не обов'язково є залишком гріха, але їх треба виховувати, спрямовувати, очищати водою хрещення, а точніше вогнем Святого Духа. Християнин, який не має мужності, який не скеровує свої сили на добро, який не турбує нікого, є нікчемним християнином. Думаємо про це. Ісус не є відстороненим і асептичним Богом, який не знає людських емоцій. Навпаки, перед обличчям смерті свого друга Лазаря він розплакався, а в деяких висловлюваннях проступає його пристрасний дух, як, наприклад, коли він каже: «Я прийшов кинути вогонь на землю, і як би я хотів, щоб він уже розгорівся». А перед торгівлею в храмі він відреагував силою. Ісус мав це натхнення. Але давайте тепер пошукаємо екзистенційний опис цієї дуже важливої чесноти, яка допомагає нам приносити плоди в житті. Стародавні, як грецькі філософи, так і християнські богослови, визнавали подвійну тенденцію в чесноті мужності. Одну пасивну, іншу активну. Перша знаходиться в нас самих. Є внутрішні вороги, яких ми повинні перемогти, які називаються тривогою, стражданням, страхом, почуттям провини. Усі сили, які зрушуються всередині нас і які в деяких ситуаціях паралізують нас. Скільки бійців поступаються, навіть не розпочавши виклик. Мужність – це перемога насамперед над собою. Більшість страхів, які виникають у нас, вони є нереалістичні, взагалі не збуваються ніколи. Тоді краще закликати до Святого Духа і з терпеливою мужністю протистояти всьому. Одній проблемі зараз, як ми здатні, але не наодинці. Господь з нами, якщо ми довіряємо Йому і щиро шукаємо добра. Тоді в кожній ситуації ми можемо покладатися на Боже провидіння, яке є нашим щитом і бронею. А потім є ще другий рух чесноти і мужності, цього разу більш активного характеру. Окрім внутрішніх випробувань, є зовнішні вороги, якими є випробування життя, переслідування,
труднощі, яких ми не очікували, і які нас дивують. Насправді, ми можемо спробувати передбачити, що з нами станеться, але реальність багато в чому складається з незначущих подій. І в цьому морі життєвих подій іноді хвилі підкидають наш човен. Таким чином, мужність робить нас стійкими моряками, які не лякаються і не впадають у відчай. Мужність є основною чеснотою, оскільки вона серйозно сприймає виклик зла у світі. Хтось робить вигляд, що його немає, що все добре, що людська воля іноді не буває сліпою, що історії не борються темні сили, які несуть смерть. Але достатньо погортати якусь історичну книгу, чи, на жаль, навіть газети, щоб дізнатися про жорстокості, жертвами яких ми є частково, а частково головними героями. Війни, насильство, рабство, гноблення бідних, незагоєні рани, які досі кровоточать. Чеснота мужності змушує нас реагувати і кричати проти всього цього твердим «ні». На нашому комфортному заході, який все трохи розбавив, який перетворив шлях до досконалості в простий органічний розвиток, якому не потрібна боротьба, бо все здається однаковим. Іноді відчуваємо здорову ностальгію за пророками. Але незручні та далекоглядні люди зустрічаються дуже рідко. Нам потрібен хтось, щоб скинути нас із м'якого місця, в якому ми засіли, і змусити рішуче повторити своє «ні» злу і всьому, що веде до байдужості. «Ні» злу і «ні» байдужості. На цьому шляху, який допомагає нам зростати. І для цього потрібно боротися. Тоді давайте відкриємо заново чесноту мужності Ісуса в Євангелії та навчимося цього свідчень святих чоловіків і жінок. Дякую вам.